залишиться. От. Я думаю, що на землі будуть працювати тільки ті люди, кому це до вподоби, будемо говорити так. Мамка ще жива, от, теж в колгоспі працювала. Ну, тоді при Радянському Союзі у нас багато буряка там сіють на Вінниччині. Але при нашій землі, при наших умовах, ми і самі можемо. Мені в роботі подобається результат роботи. От. Коли, ну, якось розумієте, є земля, от, і від цієї землі потрібно щось взяти. От. Всі хочуть прибутки, там, урожайність і так далі, за грошима ганяються. А мені важливий результат, щоб техніка працювала. От. Люди на ній працювали, отримали достойну заробітну плату. От. І урожай був високий. Більшість на природі, як то кажуть. Свіжим воздухом дихаємо кожен день.